У вітропарку Краматорська закінчили монтування найпотужнішої в Україні вітроенергетичної установки. 31 травня на першій вітроенергетичній установці біля селища Ясногірка закінчено монтаж лопатей. Сьогодні завершен заключительний етап монтажа першої турбіни 4,5 МВт «Атомвінд Краматорськ». Заключительний етап, так називаємий полопасний монтаж ротора, був осуществлен посредством спеціального приспособлення механізованої траверзи, ізготовленої в Україні. Це була нова задача для нашого підприємства, тобто нова технологія, опробувана вперше. Ее необходимость связана с тем, что ротор такого большого диаметра можно смонтировать только по отдельности. Каждая лопасть отдельно. Лопасть, как монтажная единица, является довольно проблемной. Она имеет большой габарит при малом весе, то есть у нее большая парусность и большая чувствительность к порывам ветра. И для того, чтобы нивелировать все эти нюансы и погодные условия, была разработана специальная механизированная конструкция, управляемая дистанционно, организованы работы из расчета, чтобы поместиться в минимальный коридор тихого ветра. И сегодня работы были начаты в 4:30. І до настоящего моменту установлена третя лопасть. За словами директора товариства з обмеженою відповідальністю «Атомвінд Краматорськ» Валерія Стельмаха, після монтування лопатей починаються пусконалагоджувальні роботи, які триватимуть близько тижня. Після чого вітроенергетична установка буде готова до вироблення електроенергії. Попереду в будівельників лишаються роботи на двох наступних вітряках, які вже почали зводити поруч. Загалом, протягом трьох років у Краматорську має з'явитися 15 вітроенергетичних установок.